until the end. Follow me if you can.
Дніпро, Дніпропетровська область, також призер України, чемпіон України та призер чемпіонатів відбувається Європи. Подивимось. Петро старший за Олега, але у Олега також великий досвід, він виступає з юних років. І от зараз Олег Михайленко здобуває перемогу, так, попри те, що досвід. Так, Олег сьогодні зібрав нагороди і на правій руці, і на лівій. Він абсолютний чемпіон. Дивись, яке дружнє фото. Він дуже щирий. На чемпіонатах світу мені хлопці кажуть, коли виїжджають. Я раніше, коли виїжджав, я... Heart beating faster! Don't forget to breathe!